САП забезпечить підтримку та запчастини для південнокорейських систем стеження за зброєю Арсар. Артур працює в Збройних силах Південною Кореєю з 2009 року. Південна Корея є найбільшим оператором системи. Шведська компанія САП продовжить підтримку південнокорейського арсер Артилеріхантенрейда після підписання п'ятирічної угоди, про яку було оголошено 29 листопада. Контракт з управлінням оборонних закупівель Південної Кореї оцінюється в 795 мільйонів шведських крон, 76,7 мільйонів доларів США і діятиме до 2028 року. Шведська компанія забезпечить підтримку продукції та постачання запасних частин. Саб виконуватиме роботу зі своєю місцевою командою підтримки в південній Кореї у співпраці з командою в Гетеборзі, Швеція. З моменту першої доставки Арсер до Південної Кореї в 2009 році Саб отримав кілька контрактів на постачання запасних частин і обслуговування системи. У вересні 2018 року Саб уклала ще один контракт на технічну підтримку вартістю приблизно 56,8 мільйона доларів США, який охоплює період 2018-2023 років. У Shepard Defense Insight зазначили, що Арсер здатний виявляти, відстежувати та визначати точку виходу та попадання артилерійських, мінометних і ракетних снарядів. Систему можна використовувати для реєстрації та корекції вихідного вогню. Він також використовувався для захисту сил, щоб попередити про наближення вогню. Фазована антенна решітка і укриття оператора можуть бути встановлені на вантажівку 4х4 або гусеничну броньовану машину. Він має радіус дії від 30 кілометрів, гармати до 60 кілометрів, ракети, міномети, а режими роботи включають визначення місцезнаходження зброї, контроль вогнем розпізнавання та попередження.